Вже зриває вітер золото беріз. Застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить. Заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Марко Вовчок. Коротко та змістовно. Сьогодні 21 жовтня, ще досить тепло. Навкруги яскраві кольори веселять око і душу. На фоні синього неба червоніє калина. А останній горіховий листок нагадує, що скоро зима. А це моя грядка. В різний час я викопав картоплю, буряк, моркву, цибулю і посадив для експерименту гірчицю і фацелію, як сидирати замість добрива. Тепер хочу посадити на зиму цибулю. Інструменти до роботи готові, і я попробую все скосити, перекопати і посадити цибулю прямо серед скошеної гірчиці. На другий рік побачимо результат. Буду садити голландські сорти «Червоний барон» і «Радар». «Радар» має дати урожай з 1 кг 40 кг. Але сумніваюся в цьому. Самі цибулини досить великі, по 1-2 см діаметру. Тут є 4 на 5 метрів. 2 кг цибулі повинно влізти. Починаю. Коса китайська, але косити можна. Просто треба знайти той потрібний кут, і діло піде добре. Нам висока якість не потрібна, все одно перекопаю, і воно перегниє. А цибуля буде мати корисні речовини. Ніякої хімії тут не буде, буде тільки органіка. Кажуть, що сидирати краще від гною. Побачимо. Зелена маса на дотик приємна. Може то забагато, а? Натягну шнурочок, так легше і рівніше копати. Копати не тяжко, земля пухка, бо корні гірчиці розпушили землю. І ще й повиганяють різних шкідників. Опс! Бараболька. Так можна назбирати овочів на вечерю. Купаю, співаю і займаюся спортом. Корисне і цікаве заняття. Заспокоює і відволікає. Купаю шириною десь коло 1 метра. Щоб зробити 4 рядки, і між ними буде 20-25 см ширини, щоб легко було посапати і взагалі цибуля більше виросте, коли має більше простору. Таке я читав і хочу попробувати. Тепер треба граблями все добре поскордити і зробити гарний рівний рівень, щоб легше було робити рядки для садіння цибулинок. Можливо, я називаю неправильно те, що роблю, але ви зрозумієте і виправите мене в коментарях. Запрошую до співрозмови. Кожен садівник-аматор має про що розказати. І про свої помилки, і про свої подвиги. А зараз намагаюсь зробити рівні рівчики глибиною десь коло 8 см, щоб посадити цибулю глибше, щоб довше проростала і не виросла вищою від снігу, і щоб не змерзла. Вже коли сніг впаде, він її накриє, і їй там буде добре. Ну, може не дуже рівні, зато глибокі і широкі. Цибулинки саджу через кожних 10 см, щоб вони мали багато простору для проростання. І далі продовжую копати, скоротити,
робити рівчики і садити цибульку. Тепер буду копати по два рядки, щоб легше було садити. Ще пару рядків і буде квітка. Сонце гріє, горобці щебечуть, ворони каркають, життя йде. Посадив я червоний барон, і в кінці одного рядка я ще досадив радарник. Потім розберемося. Гарно, рівно і глибоко. Посадив я 2 кілограми цибулі на ділянку 4 на 5 метрів. Може, я зробив за широку відстань між рядками, але то вже пізно. Виросте і так. А зараз маленька прогулянка по моїй мікрофермі. Цю моркву я садив в кінці липня, після червоної цибулі. І виросла непогана, нормальна морквиця. А це залишки пекінської капусти після боротьби з білокрилкою. Її садив я в серпні. Білокрилку поборов, але капусти лишилось тільки 4 штучки. Викопаємо парочку морквинок і глянемо розмір. Ой! О, гарна, молода і соковита рослинка. Нагадую, зараз 21 жовтня. Цікаво, хто це так посмів зробити? Миша чи хрущ? Тут в мене росли помідори. А тут була якась нещасна цибуля. Я її викопав і в серпні посадив рібку. Деякі екземпляри мають 8-10 см в діаметрі. Ця петрушка має вже 2 роки. На рідкість гарно прирослась. Забув, як називається, бо викинув упаковочку. А цю петрушку я садив 22 липня. На вигляд непогана, але гірша від попередньої. Десь всередині серпня я посадив цю квасолю. Дуже гарна, довгі стручки, рожева. А ще в мене є рукола, посаджена ще в квітні. Лишились пару кущиків, які ціле літо були зелені і не тверділи. І зараз досить соковиті і смачні. Кінець жовтня, а рукола як недавно саджена. А це залишки гострого перцю. Був непоганий врожайчик. Цибуля посаджена, треба ще загорнути граблями і думати, що робити далі. Чи копати на зиму решту грядки, чи дати сидиратам вирости ще більше. Так виглядає результат моєї роботи. Зелень вся добре прикопалась і повинна дати багато корисних речовин для цибулі. А тут не виросла ні кукуруза, ні огірки, тільки квасоля трохи. В серпні я посадив пару картоплин ради цікавості. І ось що виросло. Молода картопля в кінці жовтня. Фацелія виросла на цьому місці дуже гарно. Буду думати, що тут посадити. Може помідори? До весни ще далеко, щось придумаю. Все зробив, як планував. Гарна погода дозволила приємно попрацювати. Залишилося зібрати знаряддя, прибрати сміття, подякувати Богу і піти випити чашку кави.